будет шокирующее видео на самом деле. Это для будет меня. Да. Тоже. Ника выговорится, скажет свою правду, скажет то, что она чувствовала. Ее поймет каждая девочка. Ну, красивее. Так я ж велики, поняла? Так я ж підворачуюся. Так красиво. Ну, красиво, мені нравится, класно. А хто робив? Маша. О, ну нормально. Красиво. А це хто передав? А не скажу. Зайчик принес мені. Зайчик принес? Да. Ой, клас. Клас? Это... Да, дякую. Нашому маленькому пупсику. Це подарок? Це, а що ж це... Это с Італії. Це питання? Це прямиком с Італії. Да, это питання. Да. Дуже приємно, конечно. А ви спите, да? Да. Тільки... Ой, моя недовольна Мольда. Ну, тільки проснулися. Моя недовольна Мольда. Недовольна Мольда? Мольда, ти спав. Ти спиш, як убитий медведь, блін. Да? Да він оце і спав, я ж тобі говорю, що... Повезло тобі, бачиш, як я його накормила. Да, ти його накормила нормально, що він хоч спить, блін. Ну все, ресницы в тебе есть. Ё-моё. Пардун. Ох и пардун. Ё-моё. Блин, пук-пук и робе. А він підріс трошки. Я дивився тільки що відео, який він був в, это, в роддомі, як ти родила. Да. Він реально помінявся, да. Mm. Я дивився відео тільки що. Я тобі говорю, вообще пипець помінявся. Скоро ми вам його подивимося, коли Віталя стане крестним, да, правильно похрестить? Да. Віталік у нас. Ісусі. Андрій у нас, блін, Джаміт у нас. Просто хлопців нема, так би вони теж би були. Можна ж декілька брати крестних. Так що... Я не знаю. Значить... Можна. Так що ще можна взяти і Андрія, і Джаміка можна взяти. Так що... Але хлопці... Така, да, але хлопці знаходяться аж в Америці, так що... Тут ніяк. Так що, добре. Нічого, скоро Віталя буде самим головним нашим родственником, да? Так? Віталік у нас сама добра і сама чуйна людина, яку ми дуже любимо. Дуже взагалі. Він у нас самий-самий хороший крестний. Дуже. А Ніка – моя красотка. Вона збирається йти куди? Гуляти з подружкою. Да. Я не скажу ім'я подружки, потім ви все узнаєте. Інкогніто. Інкогніто. Ну що, коли це знаєте, яка вона у мене бусічка. Любов моя. А ти куди йдеш? А я йду, мабуть, тоді з Віталіком піду. Ніка каже, піди тоді з Віталіком десь піде. Бо наш бос молокосос спить усе? Поки що. Да? Спить бос молокосос. Красунчик наш, любий. Оце отак от на кроваті спить, блін. Рождений у війну. Ви представляєте, він дитина війни, да. У нас тут таке робиться, короче, кошмар. Красива коляска, да? Да, это наша первая прогулка. Перша прогулка? Будемо гуляти з малюком. Клас. Сейчас я на нього шапочку надену. О, та ти що, новий король. Ухо-хо, вольно? Да, я всегда мечтала. Если еще біля білої бехи поставить, то це вообще. А ти що? Да? Фотосессию представляєш таку устроити? Да, да. І цвіт, дивися, красиво підходить під цю штучку. Під машину, да? В такому фоні. Наш китюнчик, наш манюнчик, дуже красивий хлопчик. Скоро ми його будемо хрестити. Да? Да. Віталя таки подарував. Ух, і клас. Ну, прям взагалі в тему я тобі хочу сказати. Він прям як знав. Да. Ти міг би про це подумати тоді, коли ми зустрілися з тобою? Щоб він коляску визначив? Да. Та ні, звісно. Ні? А-а. Я була очередна в твоєму гаремі большому. Да. Да? Да, ти була в гаремі моєму. А я була в твоєму гаремі як хюрем? Ну, типа такого. Вона брав в будь-який день, але тільки посвірка. Так, так. І все, бачиш, Шикзаде родився. Маленький Шикзаде. Хлопчик, бачиш? Хлопчик, так. Хто ж народжує хлопчика, то йому повага більше ж від султана Сулеймана була. Так що... Так що ти теж, так. Да. Так що все у нас, блін, все чики-бамбоні, блін. Класно, так? Да? Тут красиво. Так, да, я дуже люблю море. Речки, озера, все, что связано с морем.
Дуже красиво. Вийшли прогулятися. Ну, коляска просто бомбова. Шикарно, скажи. Да. Мені Ріта теж сказала. Да, сестра сказала? Ой, тут так хорошо, не жарко. Везде пандуси зроблені під коляски, да? Красиво у нас набережна. Я боюсь. Та ну ти що? Потихоньку і все. Це прям тут фоткати тебе можна, та ти що? Ти лучше за коляску держи, а не рукою. Так, я боюсь, що я зараз коляскою покажу. А ну ти що? Дуже красиво. Блін, ну крутий зробили мост. Що ти на них дивишся? Я так прям і маниш, магнітиш. Блін, клас. Женя, я хочу на море. Ні. Я хочу хоча б на річку. На річку? О, так хотілося покупатися щось. Ну, то можна скоро піти і на річку, в чому проблема. Пішли туди? А це басейн. Тут можна сетка? Да. По-любому басейн. Сейчас подивимося, що. Да, водичка. Ой, клас. Вообще. Холодно? Блін, так класно. Оце би покупатися, Ніка, вообще кайф. Та ти що? Пипец. Нравиться? Це перша вилазка наша з коляскою, з Давидом. В общем, поки гуляємо, так добре. Здесь дуже добре, мені теж здесь подобається. Ну так, не по-смілянськи. Не по-смілянськи, так, да, якось по-київськи, можна сказати. Так чуєш, це місце входить в одне із самих красивіших місць в Європі. Середи набережної. Я реально кажу тобі, воно зайняло місце, у нас в Смілі є ця фішка. Сміло зайняло? Да, так, в Смілі є, висить оця фішка. Ну, подяка якась там, що зайняла. Зараз класно, що нема цього, блін, сонця. Диви, як красиво. Серце. Це як мама. Дуже. Чого? Вона теж, ото, вже цвіточки, все. Класно? Так. І нравиться на цьому мостику? Да? Прикольно, мені теж тут подобається. Красиво, так? Да? Так. Як ти думаєш, це жарко? Есть. Ось передо мною все стоїть. Прикольно. Що, так можеш туди залізти? Ось так чик-чик-чик обійти. Ну що, яке мороженое, думаєш, взяв? Собі должен був, по ідеї, взяти шоколадне, а мені льод. Ні. Ну, щось я бачу, в тебе не шоколад. Не льод. У мене шоколадне ескімо, воно дуже вкусне. Морозовий льод сангрія. Ну, це в шоколаді, походу. Ти пила? Ну, їла це? Ні, таке ні. Блін, як я хочу сюди, блін, в цей басейн нырнути. Ну, добігайте. Класно тут, да? Наче десь на морі. А, ти ж не була ні разу на морі. Так її хотів звозити, але ми познайомились пізніше, так що, якщо буде змога, у нас будуть кошти, ми колись все-таки поїдемо. Бо зараз дуже скрутно. Я скажу, друзі, дуже скрутно, зараз живемо, я не скриваю, раніше жили на широку ногу, але зараз взагалі, у нас ще війна, я віддав всі кошти і ми зараз саме ще залишилися взагалі. Живемо, як живемо. Ну, хоч собі можемо дозволити купити ось один хоч морозиво колись. Угу. Одну вилазку. Помниш, що нам наказали? А, каже, ти грошей немає, морожено їсте? Ти помниш це? Раз в житті їмо морожено показуємо за півроку. Мені кажеться, вона була б довольна, якщо б ми їли сухарі і запивали водою з-під крану. Так, да, так, да, так. Да, да. Людям ліж би, щоб нам херово було. Кошмар. Ой, ну як тобі, красиво тут? Так, да, ой, шапулька. Давай. Шапулька. Красуня. Красуня. Да, класно? Дуже, а чи там вона не водить? Це недавно зробили тут, бачиш, да. алея. Ну, це можна... що, це пляж? Тут можна купати? Да, це пляж. А чого ти ніколи мене сюди не привозив? Не знаю.
Жаль. Якось ми сюди взагалі вообще ніколи не приходили. Та капець, блін, клас. Скажи. Я теж хочу покупатися. Да, лучше сісти. Дуже класно. Там, ну, можна там сісти. Туди вся молодіж постійно, там на саму крайню десь сідає. Клас, блін. Класно? Дуже, дуже. Я обожаю всі річки, озера. До сих пор його Люлік називаю, прикинь. Mm. Ой, Люлік, блін. Да? Да. Жопа. Класно, байдарочники. Там дивно, як вони не плавають і не падають. Не перевертаються. У мене завжди задавав цей вопрос. Якщо він десь пошатнеться, воно ж по ідеї должно перевернутися. Воно дивиться, яка українська жовто-голуба. Угу. Прикольно тут. Є місця, да, прикольні? Скажи. Реально є місця. Воно не прогодиться. Можна б все літо було б тут сидіти. Класно, коли немає сонця. Дуже тут класно. А, кстати, там теж вона коляска. А, ну, дедушка, да, с коляской по-любому. Сейчас мой бы папа. Плакал бы. Плакал бы, Селина, плакал бы. Сейчас, пока воспользуюсь возможностью, друзья, все, кто живет вместе с Мило, просто допоможу комусь. Котика. Потерявся, ось номер телефона. Может, кто-то за винограду найде, будь ласка. Позвоніть хозяйке, я просто знаю, что это такое. Коли ти, блін, втрачаєш свого улюбленця. Та я поняла, на столбу висіла, типу, ну, потерявся за винограду. Мало ли, блін, може, ну, зі Сміли дуже багато мене дивиться. І... Котик потерявся. Угу. Зараз їдемо в этот, в аптеку, треба купити питання. Ми вам потім сразу розкажемо, що до чого. Так? Да? Mm-hmm. Сьогодні буде цікаве відео, так що дождіться. Зараз нам треба купити суміш дитячу. Заходь. А, нам... ні, у нас же памперси є. Доброго дня. Нам треба у вас взяти нутрилона. А я не знаю, що ви нам посоветуєте, бо у неї пропало молоко з городі. Нутрилон? Ви з врачом не советуєте? Ні. 0,6 місяці, правильно? Просто це ж вихідні. Ну, скільки дитині? Два тижні. Ну, нормально, доношені, все. Так, так, так. Ми його кормили іноді нутрилоном, але розбавленим брали там в Черкасах. Баночки. Ну, якщо ви брали в баночках, то це він отакий звичайний був. Отакий звичайний, так. Ну, він стандартний йде, так? Ну, так, він стандартний йде. Всі вже далі йдуть. Якщо в баночках, то вони тільки стандартні йдуть. Всі вже йдуть... Давай оце я візьму. Там кілограмовий, там два пакетика по 500. Ага. То що? 24 і на 40. Будемо брати. Ну, да. Нам все одно, нам треба чимось кормити, блін, нема чим. Ну, надо, надо. Ну, тоді нутрилон, давайте, це преміум кілограм, чи я не знаю. Ну. Друзі, дивіться, ми вже трохи розібралися, є три режими. Перший режим там гріє там півгодини, другий 15 хвилин, третій 6 хвилин. Все, він нагріває до температури 30-35 градусів, не більше. Це ще більше 35 градусів, якщо гріється ваша суміш, вона стає вже не дуже, ну, діюча. Там в неї якісь там елементи пропадають, вкрай життєво важливі. Що він, пукає чи що? Да. То ми рішили, зараз я ще гарячої води сюди набрав. Провіряємо. О, вже тепло. Ну що, любі наші друзі, ми хотіли з вами побалакати на дуже цікаву тему, що у нас сталося. Абрана просипається. Ми ще скажемо, що у вас сталося. Ось такий ми купили. Нутрилон взяли, будемо розводити. Тому що у Ніки нету молока. Я думаю, ви вже розумієте, що сталося. Це у Ніки пропало молоко. А пропало, ви розумієте, за чого? Бо є і були... Завжди люди, які бажали смерті нашої дитини, Ніки та мені. Коротше, це добра все... ніхто не жив. Добра ніхто не желав, і бачите, чим це вийшло. І за кого ви знаєте, яка зробила дуже багато поганого, вона добилася свого, але моя дівчина потеряла, ну, реально молоко. І вона тепер не зможе кормити груддю нашу дитину Давіда. Ми купили, тепер будемо
викормлювати сумішу. Це є дуже дорого, реально. Так. Я не знаю, чи буде нам хватати коштів, чи не буде. Ви знаєте, що я завжди кажу вам правду, ніколи не вирисовуюсь там, що там, чи чого немає і що у нас є. Буде, звісно, дуже ще зараз накладно. Да, Ніка? Це просто піпець. Я не знаю, як у нас взагалі цих коштів буде хватати. Ну, подивимося, будемо щось робити разом. Груді. У неї груді взагалі в два рази менше вже уменшились. По 60 грам. По 60 грам, так? Да. Ну, йому треба їсти по 90, по 100, у мене 60. Тобто вона, виходить, тільки 60 грам, ти можеш зажувати з обіє груді? Так. Да. І скільки тебе приходиться? 2 часа? Ну, довго мені гратися приходиться. Щоб 60 грам сидіти? Так. Да. От так от, ребята. Ось отак от, недобрі люди побажали нам нещастя, і у Ніки реально пропало. Це все нервовий зрив, вона реально переживала, не, ну, нервувала. Колись, якщо вона набереться сміливості, вона може вам розкаже, за чого, як, до чого довела її людина, моя колишня. Якщо ти зможеш якось розказати, чи не хочеш, боїшся її? Хотілося б. А то правду вона з тобою розказувати любить, а собі правду ніхто слухати не хоче. Поэтому... Ну, прийде... А мені, якщо щось говорить, не дай Бог, то потім... Прибіжить, да? То потім тут волна такої ненависті, злості, і взагалі уб'ють мене, ще не дай Бог. За... Ну, все одно ж, ну, прийде то время, коли ти розкажеш все, ну... що вона тобі причинила, і все. Буде то время, да? Да? Ти ж відео розкажеш? Ну, когда-то я... Это будет, ребята, очень интересно. Когда-то я насмелюсь. На Ника это. Насмелится, да. Дайте мы сейчас разведемся, все. И Ника уже расскажет, что она відчула, что она переживала, как она... Ничего хорошего я не да, как девчина зайшла из маленького міста, проїхала вообще невідомо и резко стала вот так вот обсуждаема, можно сказать, о, дуже. Да. Резко популярна, дуже набирається Instagram там за місяць, піпець, блін, на більш 20 тисяч, да? Резко попала в таку волну хейта, завагітніла, всі бажають їй смерті, її батькам бажають, мені. В общем, вона вам все розповість, повністю вам все розкаже, щоб ви розуміли російськомовну, як вона пережила цей весь хейт, що їй прийшлось пережити, в общем, ви все це узнаєте. Немножко позже ждите, ждите. Она выпустит это видео, это будет шокирующее видео на самом деле. Это для будет... меня. Да. Тоже. Ника выговорится, выскажет свою правду, скажет то, что она чувствовала. Ее поймет каждая девочка. Я думаю, поймет по-любому. Представит себя просто на твоем месте, вот как ты ворвалась в жизнь, ну, в публичную и получила вот такой нож от не пойми кого. Дуже ждите видос, це він буде. Ось так пропало молоко. Я спочатку дуже розстроївся, дуже. Тому що я розумію, боже мой, це із-за нервів у неї сорвалося, це ж грудне викармлювання. Воно дуже полезне. Другий фактор, це дуже дорого. Да. Дуже дорого, я не знаю, де ми просто будемо брати ці кошти, тому що це реально дорого. 3 роки кормити, чи скільки там, 2, ну, до 3 років десь кормити, то це просто піпець. Ну, чому там вже потім починається ж от там. Ну, вже ж нормальною їдою кормити потім. Зараз треба збирати гроші. Вона ж буде і так забирає всі гроші з нас. О, понімаєш? Вона ж спеціально хоче, щоб ми у нас даже на... Ну, ти ж поняла. Ну, понятно. Ой, в общем, це короче. Ось так от ми. Спокійної ночі всім теж передавай. Так, Ніка просто з голими сісями лежить отак на всі лето. Ось я зробив чай. Ну, подивись, може, за цими, ну, руками, з ногами подивись. Його треба будити. Отут наш пеленальний столик. Ну, Біпантен дуже допомагає. Я вам скажу, дякую, хто нам сказав за Біпантен в коментарях. Він дійсно знімає всю красноту. Також судокрем у нас є. Він ще від бабусі залишився. Тут у нас перекись, зеленка, в общем, все, що треба. Крема, салфетки, памперси. Кормить його. Все, кровать. Ну, у нас тут такий, звісно, бардачок. Я ось досі бачите в цьому. Ну, хорошо. В якому в полотенці. Бо ні одної пари нема трусів. Да, привіт від мене. Манюня. Манюня біля мами. Хорошо.
Будемо зараз кормити їх. А скільки трошки? Отакий вже лежить біля мами. Ах. Ножі. Хорошо, я поняла. Нозі мамини, взагалі, всі мамини нозі. Пальці все, мамини. Все, я поняла, хорошо. Ну, такий ось у нас малюк. Не показую. Да, лицо не буду показувати, бо ви всі розумієте, що... Хорошо. Що зараз не можна, бо у нас дуже багато таких людей, які зараз бажають все, нам дуже поганого, не, так що... Поко. Ну що, ти тіті свої прикрий. Прикрила моя красуня. Хоч пішла в душ, да? Я пішов в душ. Ось ми тільки з душа повилазили, поки Давид спав. Так. Да. Ну що, будемо кормити? Так. Да. Так? Да? Так. Да. Будемо, це ж памперс треба міняти. Бачила вас у пологовому? Да. Так. Я пам'ятаю цю дівчинку, я пам'ятаю її дитину, я бачив. По-моєму, вона теж там була. Я пам'ятаю цю жінку, а серйозно. Я вас у коли з маленьким спускався в підвал, він дуже схожий на вас, міцно здоров'я. О, да, це що це? Хто? В пологом, коли ми в бомбосховище спускались. Там жінка була, я її впізнав. Я так всіх мамочек, то так приблизно... На етажі? На етажі, так. Да. Давид, вставай. Бачиш, дуже похожий на тебе. Ти кажеш, блін. Ні, він на мене і на тебе похожий. Я кажу, що дитина на нас обоїх похожа. Просто я хочу тобі дати зрозуміти, що от там в ньому... Ну, похожий на тебе чи ні? Похожий, звісно. Все, хорошо. Звісно, на мене похожий, більшість на мене похож, але є ну, і твої задатки в нього. Тобто ти його в животіки нарисуй. Що, папа, я ж його мать, звісно. Ну що, буді його. Ну що, може ти сам розбудеш його? Давид. Ладно, давай вже буду будити. Манюня. Я така, типа, в них ліже. Да. Не дуже одєта. Ай. Вставай. Маленький. Булька, привіт! Ой-ой-ой-ой-ой! Хто пукнув, всім передав привіт. Оно тебе. Пук. Не представляю, що зараз нам по памперсам. Маленький. Да? Вставай. О, в нього такі приятні п'яточки. Да? Як знаєш, як у собаки, у щенка, який тільки родився. Ага. Такі м'якенькі, що не обтупці. А пальці твої, взагалі, один в один, пальчики твої. Тільки у нього блатні пальці розтопирені, а в тебе ні. Ну, що ж тебе дозволяє? Да, він якісь великі пальці розтопирює. Щас буду п'ятки тобі цілувати. Жопу твою не буду цілувати, обкакану, а п'ятки могу. Пипец. І що, ще дайте совет, будь ласка. От ми постійно одягаємо йому ці, як його, блін, памперси. Чи постійно треба в памперси ходити дитини, або просто його лежить без памперса, щоб тіло віддихало. Ана, мама його там, взагалі, заціловує мама. Мама заціловує свого сина, любить, кошмар просто. Ой, мама любить сина, ой, мама любить. Все життя хотіла цілувати. Да? Шабака. Вон, от так робить, ми на нього кажемо шабака. Він так... Да. Ну що, будемо кормити? Ох і мама любить, сина. Звісно. Не хоче. До папи, мабуть, хоче. Він не любить ці тілячі нежності. Угу. Він у нас якийсь дуже такий грубий пацан. Хлопчик. Так, ну що, будемо... будемо... О, пук! Великий пердун! Папа, беріть свого сина. Іди мой пірожочек. Дивіться, в тебе полотенечко не спало. Ой, боже мой, все равно у нас порноканал. А... У нас же порноканал, так що можна... Ну тоді можеш спеціально зробити так, щоб воно впало. Да? Да. Пожалуйста. Показаться голеньким? Давай. Давид, покажем им? Покажем? Не, ну ладно, за это вообще-то надо деньги брать. Или на OnlyFans. Или на OnlyFans. Давай тебе создаму старинку OnlyFans. Хочешь? Хочу. Ты можешь там какие-то оголені фото. Давай создаму старинку. А сколько денег? Що дядь? Ну платять. Ну ти там будеш, там вже за підписку якось. Ой, все.
Давай? Давай. На OnlyFans. А давай нашу совместную, давай. Мою твою. Друзі, хочете, ми будемо на OnlyFans, здамо сторінку і будемо викладувати свої там фото, які ви хочете. Давай? Создаємо? Давай. Все, дай, окей. Я не проти. Так. You better have your soul with you, give me. Та-ра-та-ра-та-та. Не, поміняй памперс. Поміняй? Угу. Ой, хто тут за пісня? Ой, хто тут за карка? Буде кормить. Давай. Сколько грам? Мишки кормимо. 100? 90 набрав. Ну, надо было 100, конечно, но пускай будет. Бачите, сразу успокаивается. Сразу, да? А что им еще надо? Попісяв, покакав, можна і покушати. У нього кожа облаза, як у змії. Друзі, будь ласка, порекомендуйте, що робити, бо всі рекомендації придержуємося тільки ваших коментів. Обов'язково пощадити. Що ти ржеш? Смієшся? Всі говорять, що у всіх новорождених облазить кожа. Але ж треба теж розуміти. Ти знаєш, скільки мамочок у мене тут сидить на сторінці? Проститутка, которая Наташеньке в подметке не годится. Подметка до сих пор продолжает писать? Да. Боже, она не успокоится. Она их подбивает. Она никогда не успокоится, Ника. Никогда. Я тебе говорю. А мне нравится. Она никогда не успокоится. Она так и будет тебе вот это вот так вот. Она вообще будет... все равно. Они же все кажут ее словами, ты же бачишь. Что наши подписчики пишут, что говорят. Они все говорят ее словами. Вообще все равно. Ну так, бачите, пофігу, родила... Проститутка, которая родила сына своєму... Беременна була. Своєму сутенеру! Так ще не просто проститутка, которая родила, а родила сутенеру. Ти сутенер? Скільки люди... Я не знаю. Ми ніколи не оскаргали людей, і не будемо. Ми просто це жесть. Ну скільки пакас люди? Ну це ж все так. Затеяла, бачишь? Женщины постарше. Да. Да? Женщины постарше. Женщины постарше. И женщины постарше, которые поймут. Да, это, конечно, жесть. Они никогда не успокоятся, Ника. Они так и будут бомбить тебя, нашу дитину, желательно в смерти. Они никогда не успокоятся. Пока она жива, она будет, ну, все делать. Щоб, ну, ми жили з тобою нещастливо. Вона і так нас оставила на щим. Делать все для того, щоб ми жили нещастливо, а ми будемо жити з собою щасливо. Так, да, так, да, так. Да. Вопреки вообще всьому. Багато людей підтримує. І ми самі знаємо, що Господь Бог з нами. Ми, блін, були і в церкві, були. Я вже і був і в церкві, де я тільки не був ходити. Що ж? Що у нас тільки не було з тобою в цій житті, так? Да, ми з тобою все переживемо, я не знаю. У нас малюк родився. Мы за это короткое время столько всего, Женя, с тобой пережили. Мне кажется, люди, блин, за 5, блин, лет столько не, блин, нету. Ты кто бедный, ты с маленьким городка вообще. С провинциального Золотоноши. Приехала сюда. Моя рідна и хороша Золотоноша. Это песенка такая про Золотоношу есть. Моя рідна і хороша. Боже, це полчаса його кормити. Золото наше. Буду за ним, я тут подавати. Ну да, папочка, а що ж? А я повибирала... Да, Ніка навела порядок по всій квартирі. Ну не по всій. Ну, кроме цієї комнати. Туалет, ванна, коридор, ще треба тут і на кухні. Ну тут я повибираю зараз, а на кухні завтра. Камера має смисло поворачуватися. Да. Извините. Учись. Якщо людина зміщається вліво, вправо, а я на день рождения начну учиться. На який день рождения? На своє. А що буде на твоє день рождения? Що-то буде. А що буде? Нове. На твоє? Да. Йолік. Ну все, пока. Все, пока. Будемо кормити.